Салют, people, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну, сьогодні, друзі, я вам розповім про офіційну відповідь від CD Projekt Red про Next Gen Відьмака 3 та також про проблеми локалізації. Топ 10 найгірших ігор від Metacritic. Поговоримо про українців, які отримали винагороду від Epic Games. Подивимось також з вами на подробиці про ремейк гри Dead Space, які не всім подобаються. Ну і, звичайно, як завжди, ще багато чого цікавенького, тож го дивитися. Я створив. Ну, я думаю, ви вже всі чули про скандал, який був нещодавно, там десь тиждень приблизно тому, з приводу CD Projekt Red, з приводу гри Відьмак і з приводу гри Кіберпанк. Якщо пропустили, то коротенько розповім. Геймерів обурило, що компанія зараз, на 10-му місці повномасштабної війни, вирішила удосконалити російську локалізацію у Next Gen, тобто у оновленні третього Відьмака. І це враховуючи, що української мови в грі немає навіть у вигляді субтитрів. І от видання GameDev.ua поцікавилось у студії напряму, в чому ж справа. Ну і отримав офіційну відповідь компанії. Команда локалізації CD Projekt Red завершила роботу над виправленням Next Gen патчу The Witcher 3 Wild Hunt ще у 2021 році. Це було зроблено до війни. Щодо локалізації наших ігор українською мовою, то зараз можемо лише сказати, що готуємо дещо протягом певного часу. І ми поділимося подробицями про це, коли будемо готові зробити. Одначе ми хотіли б підкреслити, що припинили співпрацю з будь-якими російськими компаніями і заблокували продаж ігор в Росії. І ми залишаємося вірними своїй позиції в цьому питанні. Проте це не все. І оскільки ми з вами говоримо про скандал навколо Відьмака 3, то давайте ж подивимося, що ж там воно таке. 14 грудня CD Projekt Red випустила Next Gen версію Відьмак 3, і на момент написання цієї новини ми ще не грали в оновлення. Проте маємо декілька, ну так скажемо, витоків від закордонних колег. І я думаю, важливо їх озвучити. Багато закордонних видань писали про те, що третій Відьмак на PS5 явно виглядає набагато краще, ніж на PS4. До того ж, час завантаження гри значно зменшився. Однак режим трасування променів дозволяє грати лише з відносно низькою роздільною здатністю та падінням частоти до 30 кадрів в секунду. Зазначається, що Next Gen патч з The Witcher 3 на PS5 містить два візуальні режими – трасування променів та продуктивності. І от режим трасування променів пропонує динамічні 1440p, при цьому середня роздільна здатність не набагато перевищує 1080p, тобто реально 1188. А режим трасування променів націлений на 30 кадрів в секунду, а у швах в вавих районах, таких як там міста, можуть виникати часті тремтіння та падіння на 1-3 кадри. Ну, тобто легенькі статери. Проте реальний ігровий процес все одно виглядає плавно. Що ж стосується режиму продуктивності, то це динамічний, ну, дуже динамічний 4К, при якому найчастіша роздільна здатність становитиме лише близько 1548p. Продуктивність в цьому режимі теж не ідеальна. При частоті в 60 FPS трапляється просідання до 50. Це не критично, але це відчувається. І от самі ж оглядачі Next Gen версії, вони вважають, що можна було б додати ще кілька візуальних опцій, хоча гра і має набагато кращий вигляд. Тобто вважається, що оптимально було б додати середній режим для графіки. І виходить, щоб там було 30-40 кадрів в секунду без трасування променів. І от саме він би, на думку глядачів, і дозволив би наблизитись на роздільну здатність в 4К. Ну а от серед українського ком'юніті, що в принципі очевидно, незадоволеність саме в тому, що немає чомусь досі української локалізації гри. Тож не тільки за так зване покращення російської локалізації користувачі бойкотують компанію. Хоча, за інформацією в мережі, CD Projekt Red проводить безплатне стажування для українських студентів, а також давно припинила продажі в Росії та Білорусі. Проте неспроможність додати українську мову, ну, чесно кажучи, і м'яко кажучи, викликає подив. І хоча останню заяву і можна розглянути як натяк на можливість, проте це натяк, а не підтвердження. Та й соціальні мережі російською все ще ведуться. Ну, скажімо так, тут дивлячись, з якого боку поглянути. Але я б не припиняв вимагати додавання української мови, адже мова – це важливо. Проте, давайте повернемося до Next Gen версії. Крім покращеної графіки, Next Gen оновлення Відьмака 3 на ПК, на серії Xbox SX та PS5 додасть елементи, що натхнені серіалом Netflix, а ще квести та інші особливості геймплею. О, так, мої маленькі любителі трешу. Ви правильно здогадались. В оновлення мали додати ту саму нільфгардську броню, яка має назву
мошоночна броня. Ну, це таке клеймо. Про що до релізу Next Gen версії писав у своєму твіттері. Ще в 20-му році шоуранер Лорен Шмідт Хістріч розповідав у порталу IGN, що ця броня була розроблена таким чином, щоб відрізнити армію Нільфгарда від армії Цинтри. Однак цей вибір виробничої групи був настільки висміяний глядачами, що в наступний сезон його змінили. Але в той час, як Netflix, можливо, хотів відхреститися від старої пам'ятої броні, у розробника Відьмака CD Projekt Red була інша думка. Ну і цікаво, чи ви вже спробували це оновлення? Ну там, що сподобалось, що не сподобалось? Чи ви принципово бойкотуєте це все? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво подивитися на ваш особистий досвід. Я знаю, що ви не любите, коли довго про одну і ту саму компанію, але, друзі, наразі це важливо і, ну, куди нам діватися. Але я обіцяю, що про Редів в цьому випуску це буде остання новина. Так от, CD Projekt Red зняла короткометражку на честь зміни статусу гри «Відьмак 3. Гра року» на повне видання. За 5 хвилин за допомогою живих акторів в образах Геральта, Єніфер, Тріс, Цирі та Любистка, польська студія повідала предісторію третьої частини. До речі, кажуть, що акторів обирали серед шанувальників гри. І побачене, повірте мені, ви ніколи не забудете. Бо це, як мінімум, досить веселий треш, судячи з рівня постановки та підбору акторів. А нам-то хтось ще колись казав про криву перуку Кавіла та лінзи, які з'їжджають з очей. Ну, а загалом вийшло те, що вийшло. Ну, чесно кажучи, я не бачу якогось там великого сенсу в публікації всього цього. Але ж, ну, я повинен був про це розповісти. Єманов. Отже. Бляха. Ну ти бачив це? Бачив! Якщо ви думали, що в Україні існують лише оці хлопці, хто робив Сталкер, і ось ці хлопці, що робили Метро, то вмощуйтесь зручніше, адже видання GameDev написало цілу статтю про цьогорічних переможців премії Mega Grants від всім відомий Epic Games. Але що ж воно таке? Ну, як пише сам Epic, вона взяла на себе зобов'язання надавати фінансові гранти для творчих, визначних та інноваційних проєктів, які при цьому побудовані на Unreal Engine і навколо нього. А також для проєктів, які вдосконалюють екосистему тривимірної графіки з відкритим кодом. Коротше кажучи, епіки видають гроші тим, хто хоче робити ігри на їх рушії. Ну, це якщо дуже коротко. Тож серед переможців у нас, ну звісно, розробники Stalker 2 і студія GSC Game World Global, львівське NIX Games and VR Studio, досить відомі аутсорсери, до речі, які займались міжнародними проєктами, у більшості з яких, я впевнений, ви грали. Третє – це в нас київська геймдев-компанія Kevuru Games, теж саме аутсорс, ігрова анімація тощо. Четверте – це одеська Farom Studio. Вони заробляють аутсорсом гроші на розробку власне MMORPG. Треба, чесно кажучи, буде пошукати про них більше інформації, може якось пройдемо на стрімі. Далі в нас Starny Games, яка створила візуальну новелу про Бучу, Гостомель та Маріуполь, яка і досі безплатна в Steam, і ми її теж проходили на Human Watch Skepsky стріми, тож подивіться. Слідом у нас йде харківська студія Devil's Dozen Games, які розробляють Dark Fantasy альбом Курус. Ігра, до речі, коштує 209 гривень і зараз знаходиться в ранньому доступі в Steam, тож можете підтримати на. Далі в нас DreamMade Games, які створюють RPG New Arcline, київська VR-студія Beat Shapers, які займаються B-Ape іграми, нескладно здогадатися. Також київські розробники ПК VR консольних ігор Mirrorwind, в яких вже є парочки B-Ape шутерів з повною українською локалізацією. Ще в нас є одеські інді-розробники Станіслав Марчевський, який являється автором гри Futuristic, в демку якої вже можна зіграти в Steam. Звичайно ж, київська студія Valbra Games, яка створює Shimmer. Передостання це на команда Zebra AI, яка створює симулятор рідини. Я в свій час думав, що симулятор камень у мене дивував. Ну і останнє, що крім ігрових студій, нагороду також отримали організатори ігрової конференції GDBay. І це настільки краще серед розробників на Unreal і тих, кого Epic нагородив. Тож ми з командою приєднуємося до привітань і бажаємо, щоб якомога більше українських розробників мали змогу творити те, що вони бажають, і виходити на міжнародний ринок. Ну а я в свою чергу хочу подякувати нашим спонсорам та патронам, як на Patreon, так і спонсорство YouTube і деяким людям, які донатять через прямі переклади там на картку або донатео. Щиро вам дяка, ви допомагаєте нам існувати, особливо зараз під час війни, під час блекаутів, це дуже сильно допомагає. Це допомагає виплачувати заробітну плату нашій команді, якось жити мені, моїй сім'ї, і взагалі якось спонукає розвиватися далі, тримати проект на плаву, витісняти з рекомендацій болотяних, скажімо так, блогерів, які нам не потрібні. Ну і поширюйте україномовний і українськомовний контент. За все вам дякую, велика шана вам. Ну а тих, хто хоче і може, що найголовніше, приєднатися до нас навіть одним баксом на місяць, будемо вам щиро вдячні. Всі активні посилання залишаємо в описі під відео. Один бакс на місяць, 12-15 відосиків для вас. Я думаю, це справедливо. В будь-якому випадку, дякуємо.
А нещодавно стало відомо, що розробник мобільних ігор в жанрі казино тощо, називається вона Playtika, тепер секунду слухайте, планує скоротити штат співробітників на 600-800 людей. Ця ігрова компанія має основний офіс в Ізраїлі, але також має підрозділи в Києві, Вінниці та Дніпрі. Саме ж ізраїльське видання Globes, воно повідомляє про 800 співробітників у всьому світі. А видання ANUA пише, що в українському офісі звільнять майже 100 людей. Ну, ймовірно, йдеться саме про офіс в Дніпрі. Але це лише припущення новинних видань, тобто про повнення закриття офісу в Дніпрі поки що не пишуть. Вочевидь, скорочення пов'язані з падінням цін на акції компанії втричі. І крім того, Playtika не змогли довести до кінця угоду з Geoffrey Capital, яка хотіла купити чверть акцій компанії за 2,2 мільярди доларів. До речі, це та сама компанія, яка ще в серпні влаштувала вечірку для співробітників в Мінську в Білорусі. Саме там, звідки на нас, українців, летіли ракети і летять, і повністю проігнорували всі запитання та критику з цього приводу. Як в Instagram, так і від новинних видань. Єдине в цій історії погано, що люди під час війни, що дуже важливо, залишиться без роботи. І це я виключно говорю зараз про українців, тому що компанії, які знаходяться в Республіці Білорусь, там нічого не закривається. Я навіть більше скажу, нещодавно вони виставляли вакансії для набору персоналу в офіс. Така от політика. Політика. Ненавиджу це зараз слово, значить виправдання для всього. Це політики, я цим не цікавлюся, ми бачимо, до чого все це прийшло. Ганьба таким розробникам і роботодавцям. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? 2022 рік, ви всі бачите і розумієте, що вже майже закінчився. А отже, багато хто складає списки кращих, чи в цьому випадку гірших ігор за версії порталу, як зробили в Metacritic. Орієнтуючись на низькі оцінки того чи іншого проєкту, ми маємо такий от список ігор. І, до речі, враховувались абсолютно всі платформи. А якщо у грі є кілька оцінок для різних платформ, обиралась найнижча. До того ж, оцінки критиків не враховувались. Тобто ці ігри погані саме для гравців, бо тільки їх оцінки складали цей топ. Тож пропоную почати з 10-ї сходинки. І тут у нас Blade Runner Enhanced Edition для Nintendo Switch. Гра, яка отримала всього 52 бали з 100. На 9-й сходинці опинилась Kamiwaza The Way of the Thief для PS4, яка так само має 52 бали. 8-му сходинку займає The Waylanders для ПК з результатом 51 бал. На 7-й сходинці так само, як і інші, тобто невідомо особисто для мене The Last Ori Crew для Xbox Series X, і в неї 50 балів. 6-та сходинка займає Zoro The Chronicles для PS5, і там в неї 49 балів. На 5-му місці Lego Brawls, яка вийшла на PS5 з результатом 46 балів. Четверте – Xcel на Nintendo Switch, 43 бали. Ну і трійку анти-лідерів відкриває Babylon's Fall для PS5 з результатом 41 бал. Срібну ж медаль гіршості забирає Crossfire X на Xbox Series X та її 38 балів. І найгіршою грою року за версією Metacritic стає Postal 4 No Regrets для ПК з оцінкою в нещасні 30 балів. А колись Postal був прикольний, але і ми були інші, молодші. Тупіші, може. Я от думаю, а може нам варто з вами зробити власний топ гірших, кращих ігор цього року, 22-го. І все це ми можемо зробити, наприклад, голосуванням в нашому Discord-сервері. Тим паче ми там не лише це можемо зробити, там ще багато чого цікавого. Можна і просто поспілкуватися і про політику, там є у нас теми. І знайти просто паті покатати разом, чому би і ні, навіть зараз. Ну, треба ж якось перемикатися, трошечки розслабляти наші мізки. Тож, якщо вам цікаво, всі кліки посилання в описі під відео, долучайтеся до нашого Discord-серверу, там атмосферно. 12 грудня у Твіттері київське ВУДУ з посиланням на Аліса Мерц з'явився допис про те, що Свен Вінке, це глава Lurian Studios, підтвердив офіційну українську локалізацію в грі Baldur's Gate 3. За його словами, процес локалізації розпочався нещодавно, а колектив студії зробить усе можливе для готовності перекладу до релізу гри та анонсує його, як тільки він буде готовий. Ну, я вам нагадаю, що продовження відомої серії Baldur's Gate, що спочатку розроблялося BioWare та Black Isle Studio, було анонсовано за тиждень до конференції E3 2019. А от після виходу у 2014 році власної гри Divinity Origin Sin Layering Studios, яка початково не мала відношення до Baldur's Gate, звернувся за правом створення гри до Wizard of the Coast. Хоча тоді правовласник не вважав студію готовою до такого роду проєкту, проте після виходу у 2017 році Divinity Origin Sin 2 VOTK самі звернулися до Larian із проханням створити третій Baldur's Gate. Ну а сама ж гра Baldur's Gate, вона знаходиться в дочасному доступі ще з жовтня 2020 року. І щоб ви розуміли, все це нам дає доступ до першого акту. І тут думаєш, багато чи не багато? А це приблизно 25 годин гри.
Угу. І, до речі, на старті гра зібрав приблизно 70 тисяч одночасних гравців Steam, що нічого такий показник. Ну а за сюжетом, головний герой Baldur's Gate 3 боротиметься не лише із зовнішніми ворогами, а й з личинкою Ілітіда у себе в голові. Остання хоч і намагається контролювати протагоніста, проте натомість дає йому нові здібності. Також у третій частині гравцям зустрінуться персонажі оригіналу – Мінськ та Джахейра. А от на цьогорічному Game Awards 2022 було анонсовано вихід повної версії Baldur's Gate 3 у серпні 2023 року. Та показано новий трейлер. Також було оголошено про вихід колекційного видання гри, а для версії раннього доступу анонсовано 9-й патч, що принесе ще один клас персонажів. Ось вам і позиція. Комусь складно, а хтось просто бере і робить. От і думайте тепер. Днями японський видавець Binary Health Interactive разом із розробниками AdGlobe анонсували нову тактичну RPG Redemption Reapers у стилі темного фентезі. А також випустили дебютний трейлер, в якому показали ігровий процес. До речі, очолює проєкт Масаюкі Хорікава, це гейм-директор серії Fire Emblem, дизайнер сценаріїв та рівнів. Ну а за сюжетом, дії гри розгортаються в середньовіччі, де група найманців, відома як бригада популястих яструбів, веде жорстоке протистояння з безжальними мортами, які бажають знищити людство. Самі ж розробники приділяють увагу тактичному ігровому процесу та подорожам тривимірними картами. А гравці повинні продумувати ходи та знищувати війська противника. І кожен із героїв матиме особливі активні навички. А для битв із сильнішими противниками їх можна буде посилювати за допомогою покращеного екіпірування та прокачування навичок. Ну а реліз гри Redemption Reapers у нас виходить у 23-му році в лютому. На ПК, на Switch та на PlayStation 4. І як на мене, то гра мені нагадує Disciples. Я пам'ятаю, в другий Disciples ми з друзями заліпали дуже-дуже довго на одному ПК. Господи, які бородаті були часи. Хоча ні. Це зараз вони бородаті, тоді були навпаки. Ну, коротше, ви зрозуміли. До речі, напишіть, якщо пам'ятаєте таку гру. Типу героїв. Нещодавно видання IGN випустило, скажімо так, відеорозмови з компанією Motive. А вона наразі працює над ремейком культового горору. Правильно, Dead Space. А от темою розмови цього разу став сюжет та світ оновленої версії. Розробники повідомили, що намагалися зробити гру зрозумілішою та доступнішою для новачків. Хоча що там було складного в оригіналі, я не знаю. З цією метою вони трохи змістили акцент. Тож тепер церква юнітології, про яку в оригіналі зайшла мова лише під кінець гри, тепер згадується набагато раніше. За словами розробників, оновлений сюжет має сподобатись ветеранам серії, ну адже на них чекатиме низка сюрпризів у вигляді абсолютно нових сцен. І зазначається, що творці ремейку багато в чому спиралися на другу частину Dead Space, ну, зокрема, під час створення діалогів з участю Айзека Кларка. І як ми вже знаємо, наш головний герой перестане бути німим, і озвучить його Ганнер Райт, актор, який зіграв Айзека Кларка в сіквелі. А новий рушій допоміг розробникам не тільки зробити інтер'єри і щумури реалістичнішими, вони ще й змогли частину історії розповісти без слів за допомогою деталей. Планування ж деяких рівнів переробили, ну, наприклад, тепер медичний відсік більше схожий на госпіталь. Але не тільки про локації я вам хотів розповісти. Ми тільки нещодавно обговорювали зміну зовнішності героїні ремейку Dead Space, як тут з'явилась інформація про те, що не лише маленькими грудьми обмежилися розробники. Свіжий ролик продемонстрував оновлену зовнішність протагоніста Айзека Кларка. І в деяких фанатів злегка пригоріла п'ята точка. Фанати зазначають, що тепер персонаж виглядає типовим NPC і не вписується в атмосферу Dead Space. А мені він взагалі виглядає наче якийсь типовий боб, з яким після зміни на шахті можна пивка випити і потеревенькати про жінку та дітей. Ох, цей Боб. Позитивний мужик. Тож є відчуття, що розробники вирішили зробити Айзека більш схожим на його актора озвучення, Ганнера Райта. Однак деякі користувачі залишилися незадоволені гонитвою за популярним трендом, ну, під час якого зовнішність героїв втрачає свою унікальність. Та й на самого Райта новий Айзек все одно не дуже схожий. Це зауважили на Reddit. Але залишилися і ті, хто почав захищати оновлену зовнішність протагоніста та його дівчини. Ну, я вам нагадаю, що ремейк Dead Space виходить 27 січня 2023 року на 5-й плойці Xbox Series S, X та ПК. Компанія ще раз нагадала, що офіційно заборонила гравцям з Ерефі та Білої Ерефі витрачати гроші на свою продукцію ще з початку 2022 року. Це якщо що, я про Diablo 4 та Blizzard. Так от, у виті з болот ми змогли розібрати, що у користувачів клієнта Battle.net з Росії та Білорусі у списку ігор не відображалось Diablo 4. І, до речі, виття з РБ якраз таки більше. Ну, по типу того... А ми тут до чого? Ми ж нічого не зробили, що таке? І це саме те відчуття, коли люди самі відповіли собі на запитання, коли відповідь міститься в запитанні. І при цьому нічого вони не зрозуміли. А що ми ж нічого не зробили?
Ну от. Аналогічна ситуація була і з іншими останніми проєктами від Activision Blizzard. Ну, на кшталт Modern Warfare 2 та Overwatch 2. У самій компанії ж підтвердили, що це пов'язано із введенням проти гравців Рефі та Білої Рефі обмежень. І в Diablo 4 зі своїх облікових записів вони не можуть пограти. Хоча, як ми знаємо, наші сусіди люблять красти та брехати. Тож я не здивуюся, якщо знов почнеться навала турецьких акаунтів, або ж торрент, або VPN і таке інше. І, до речі, до самих Blizzard теж залишаються питання. Ну, наприклад, якщо Russia все, то чому досі є російська мова лаунчеру? І які мови будуть присутні у самій грі? Адже поки що інформації офіційної немає. Проте є відчуття, що список мов може бути таким самим, як і в Diablo 3. Тобто російська буде, а української ні. Ну і наостаночок. Радійте, мої улюблені фанати Black Metal. Адже нещодавно, ну вже відносно давненько, стало відомо, що польський музикант, композитор, співак, автор пісень, мультиінструменталіст та музичний продюсер Нергал у нас буде звучати в грі Black Tale про Бабу Ягу, до речі, яку ми з вами проходимо на моєму каналі Human Vas Кепські Стріми. Тож дивіться. Засновник гурту Бегемот вже двічі прикрашав своїм голосом ігри, але Black Tale стане його найсерйознішою роботою, оскільки музикант залишив у ньому свій слід. Музикант не приховує, що серед фанатів вищезгаданої групи багато геймерів, і його участь у Black Tale була сприйнята спільнотою. Ну а сама ж Black Tale розповідає історію Яги, дівчинки-підлітка, яке живе у ранньому середньовіччі, і її звинувачують у використанні магії. А тому головна героїня змушена залишити поселення і зіткнутися з власними демонами. Тож якщо хочете більше подробиць про гру, залітайте на мій ігроладний канал Human Vas Кепські Стріми, там і про Бабу Ягу, про Black Tale, і не тільки, багато-багато цікавих новинок. Залітайте, подивитесь, скажете, як вам подобається проходження чи ні, можливо, самі зіграєте. Наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви довго дивились до кінця, що ви долучаєтесь до активності в коментарях для збіру коштів, також ЗСУ ми це робили не один раз. Дякую за ваші вподобайки, дякую, що підписуєтесь, і, як завжди, дякую вам, що ви зі мною. На з вами завжди був Human, як завжди, слава Україні, і, як завжди, кайфової вам гри.